Віксфільтр – це американський бренд, який існує з 1939 року. У 2005 році розпочато будівництво заводу компанії Віксфільтр в Україні. Це місто Красилівщина, Хмельниччина. І більша частина людей працює досі в моїй команді. З 2016 року ми входимо до групи компанії «Ман Хумель», головний офіс якої – Людвігсбург, Німеччина. 20 тисяч працівників у світі та 700 мільйонів штук фільтрів на рік. Українське підприємство – це потужний дистрибуційний склад та 4 виробничих ліній, що виробляють 5 мільйонів штук масляних та повітряних фільтрів, 80% яких експортується на ринок Європи та Сполучених Штатів Америки. Просування нашої продукції здійснюється виключно дистриб'юторами. А це справжні професіонали, з якими ми досягнули лідерства в Україні. Ми переконані, що сьогодні драйвером успіху бізнесу не завжди є технології або ресурси. Для нас це люди. Вони приносять ідеї, вкладають душу, створюють цінність та якість продукту. Кожен усвідомлює чітку відповідальність за свій внесок у спільну справу. Ми створили для працівника таке середовище, де хочеться працювати якнайкраще. Пріоритетами в нашій діяльності є безпека та бездоганна якість. Долучаємо до цього широкий асортимент, швидку логістику, маркетингову підтримку та гарантійне зобов'язання. І все це працює для досягнення нашої головної цілі – лідерство у сфері фільтрації. Друзі, приєднуйтесь до нашого спільного успіху з компанією Віксфільтрс.